Ще ні. А вже напевно. Так, добре. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему. У нас перші три лекції були присвячені множинам. Ми множини вже якось визначили. Навчили з ними працювати. А, тут нам навчити? Але множина – це лише сукупність певних об'єктів, а нас цікавлять зв'язки між цими об'єктами. І ось ці зв'язки, вони моделюються певним чином, формулюються мовою так званих відношень. Я одразу визначу. М-арне відношення. На множинах А1, А2, АМ це просто певна підмножина, до картового допадку цих множин. Відношення традиційно позначається або літерою R. Чому? Relations. Можете ще раз? М-арне відношення на множинах А1, А2, АМ це певна підмножина декартового добутку цих множин. Яка підмножина? Будь-яка. Будь-яка підмножина є певним відношенням на цих об'єктах. Нагадую, декартів допиток – це сукупність впорядкованих емок. Перший об'єкт звідси, другий звідси. А, відповідно, емарне відношення на множині. Ні. Вказувати, скільки об'єктів пов'язує ваше відношення зараз, арність, так? І на яких множинах це відношення визначено. Бо інакше ви розмовляєте ні про що. Звідки така дивна форма? Бінарна. З латини. У нас є... Найпростіші відношення – це унарні відношення. Коли у вас R просто є підмножиною певної множини. Відповідно, N дорівнює. Унарні відношення в нас просто виокремлюють певну ознаку, за якою ми класифікуємо наші об'єкти. Ну, скажімо, множині натуральних чисел можна виокремити під множину простих чисел. Це буде унарне відношення простоти. Можна, скажімо, виокремити множину від'ємних чисел, множині цілих чисел. Так? І це буде унарне відношення від'ємності. Якщо є задаю над множиною цілих чисел, то буде одне відношення. Якщо над множиною дійсних чисел, відношення від'ємності, але це зовсім інше відношення, тому що зовсім інша вартість. Ось. Ну і так можна в множині всіх квадратних рівнянь виокремити квадратні рівнянь, які мають два різних розв'язки. Так? Знову унарне відношення. Тобто довільна підмножина, вона певним чином задає якусь ознаку. Цю ознаку можна трактувати як відношення. Зрозуміло? Бінарні відношення.
пов'язуєте об'єкти з двох множин. І це найпоширеніший і найбільш досліджений випадок відношення. Взагалі ми бінарним відношенням присвятимо, ну, мабуть, все, що у нас залишилось по теорії множин та відношень. Там 6 чи 7 лекцій. Ось. Ви добре знаєте, що таке бінарне відношення, ви неодноразово ними користувалися. Скажімо, це відношення менше або дорівнює, строго менше або просто дорівнює на чисто. Що ми окремо на натуральних, окремо на цілих, окремо на раціональних, окремо на дійсних. Ось це відношення включення строгого чи не строгого на множину. Тобто ми обираємо певний універсум, розглядаємо всі його підмножини і на них визначаємо ось ці два відношення. А можна просто? А там умножити, розділити, плюс-мінус, це ще? Це операції, бо в тебе є результат. А відношення або воно є, або його нема. Ми до різниці між операціями і відношеннями дійдемо ще. На сьогодні ні. Операція, ну, відношення включення об'єкта в множину. Ну, це теж відношення, але в якості множини B тут виступає певна множина множин, а в якості множини А щось. Множина якихось об'єктів, які ми трактуємо як елементи цих множин. Відношення паралельності, відношення перпендикулярності. Окремо на множині прямих. Тобто ви розглядаєте дві прямі, вони будуть паралельні чи перпендикулярні, чи не паралельні, чи не перпендикулярні. Розглядати відношення між прямими і площинами, наприклад. У вас пряма і площина можуть бути паралельні, можуть бути перпендикулярні, можуть не бути ні те, ні інше. Ось, ну і знов таки, бінарних відношень, їх тисячі. Вони вас оточують з усіх боків. І ми їх будемо досліджувати, досліджувати, досліджувати. Тернарне відношення. Відно. Коли ви зв'язуєте три об'єкти. Так. Ну, класичний приклад. Чи можна з трьох заданих відрізків побудувати трикутник? Можна. З певних можна, а з певних не можна. І оце відношення на множині відрізків. Що утворюють три вектори замкнений контур. Так, ну знов таки. Ось. Таке відношення. Розглянемо множину навчальних дисциплін, множину груп і множину аудиторій. Тоді відношення Що?
Розклад. Це є штатний розклад. Але насправді, якщо ви подивитесь на ваш розклад, ви побачите, що це не тернарне відношення. Що ми ще забули? Час. Вчителя. Є ще час, тобто на який париться. Є ще викладач. Тиждень. Є ще маркер, це у вас лекція, практика, семінар, лабораторна робота, комп'ютерний практикум, факультатив, консультація. Коротше, енарна. Ну і ось це вас повинно навести на думку, для чого? Ну, яку IT-технологію побудували на основі відношень? Напрошу мозок. Ага. Це величезна таблиця, яка описує всі можливі зв'язки. База даних, традиційні бази даних, вони так і називаються. Access. SQL – це мова. Мова, що можна робити з тими записами. Так? Тобто у вас традиційні бази даних містять інформацію у вигляді таблиць, що фактично є описом певного відношення, певної гарності. Ось. І ви можете з цими таблицями щось витворяти. Об'єднувати, перетинати, обирати за лівою колонкою, за правою колонкою. Мова SQL дозволяє нам це робити. Ось. Але фундамент цієї математики – це ось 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 ось. Ці відношення і властивості, які ми зараз будемо розглядати. Так, зрозуміло? Так. Які операції можна робити з відношенням? Ну, по-перше, згідно визначення, емарне відношення є підмноженою, тобто воно є множиною. Тому операції над множинами можна витворяти і з відношення. Зафіксуйте, будь ласка. Для двох відношень однакової гарності на однакових множинах об'єднання, перетин, різницю, симетричну різницю та доповнення і одержувати в результаті відношення тієї ж гарності на тих же множинах. Я зауважу, що якщо у вас буде два відношення різної гарності або на різних множинах, то ви теж можете застосовувати об'єднання, перетину, все інше. Але в результаті ви не будете одержувати відношення. Ту множину, яку ви одержуєте в результаті такої операції, вона не буде підпадати під це визначення. А якщо гарність співпадає і множина співпадає, то в результаті одержуєте такі відношення. Якщо в мене є операція доповнення, пам'ятаємо, мені потрібен універсум. У мене є доповнення до універсуму. Що буде виступати універсумом? Все, що обговорюється в даному. Я не визначив. Ми розглядаємо під множини декартового добу. Для відношень універсумом буде ось ця множина, з якою ми, власне, обираємо зв'язки. Вона має назву. І це буде область визначення. Або більш зручно – домен. Коли ми говоримо про функції, функції є частковими впадками відношень.
то там домен якогось визначення – це не вся ця множина, а це інша частина. Але не того ще. Так. З цим все зрозуміло? Нічого складного. Переходимо до вивчення, власне, бінарних відношень. Бінарні відношення як частковий випадок, відношення загального виду, вони мають більше потрібних нам властивостей і більше засобів для опису та обробки. Давайте так. Починаючи з цього моменту, коли я буду казати про відношення, я буду казати про бінарне відношення, якщо я не кажу іншого. Тобто спеціально не обговорюю, що ми скажемо не бінарне відношення. Значить, у бінарних відношень є три способи їх подання, зручні в тому чи іншому випадку. Явний спосіб. Коли ви просто перелічуєте всі пари, які належать цьому відношенню. Скажімо, є у вас множина А, А, Б, С, Д, є у вас множина Б, 0, 1, 2. Ось. Ну і ви пишете, що відношення R складається з пари А, 0, А, 1, Б, 2. Це два і все. Ви можете написати інші пари, де вже інше бінарне відношення на цих множин. Ну тут, здається, нічого складного не буде. Другий спосіб для людей. Це так звана стрілкова діаграма. Ну, виглядає це приблизно так. Оце в мене множина А. А, Б, С, Д. Оце в мене множина Б. 0, 1, 2. І ось, якщо в мене А і 0 поєднані, то я малюю стрілку. А1 поєднані, я малюю ще стрілку. Б2 поєднані, окей. С2 поєднані. Все. Це діаграма, яка малює, які елементи поєднані з якими. Традиційно малюється зверху вниз. Це не обов'язково. Тобто тут немає якоїсь певної формалістики. Це просто зручний засіб, щоб ви саме бачили, що тут відбувається. Діаграми є зручними, коли ми будемо виконувати операції над множинами. Тобто, якщо у вас є два відношення, треба знайти їх об'єднання. А може якийсь елемент не поєднатися? Не поєднатися? Ну так, у вас так. Ну бачиш, де з чим не поєднується? Може так, може. Ну, ще, порожня множина – це теж бінарне відношення. Відношення, що не поєднує нічого і ні з чим. Діаграма буде взагалі без стрілки. Так. Ще одне питання. Якщо ми беремо там, де ми брали групу, дисципліна, викладання, аудиторія, так. А тут у нас поєднання у множині R, ми поєднуємо елементи, наприклад, А0, тобто тут у нас якісь впорядковані поєднання чи будь-які? Тобто нам потрібно... Ну, ще раз. R – це множина декартового групу. Множина впорядкованих пар. Будь-які можливі пари. Ну, тут будь-які можливі. А там? Тут я обираю P. Які хочу. Або які мені потрібно за описом. За неформальним описом. Ось. Тобто, ну, звісно, що це не всі можливі впорядковані пари. Ну, отношення – це все-таки під множество декартів. Звісно.
Якщо це підмножена, то я можу певну кількість парамів окремити і з ними працювати як з новою семантичною одиницею. Так я надаю їм певний зміст, який хочу. Так ось, як буде виглядати діаграма об'єднання двох відношень? Ви просто малюєте всі стрілки на одній діаграмі і все. Так? Як буде виглядати діаграма перетину? Ну, малюєте всі стрілки, ті, які двічі наведені, ті залишаєте. Так? Ну, все. Здається, що все зрозуміло. А можна все стрілки подобати? Що писав? Ну, наведені, наведені. Воно об'єднане. Окей, я розгляну ще відношення. Ось таке, наприклад. Як побудувати об'єднання відношення R і R2? То я малюю тут ще оцю стрілку і все, так? Ну, ще є ось така стрілка. Але, ну, множині не можуть повторюватися. Знаєте, це буде одна стрілка. Якщо перетин, ну, ось ось двічі наведено, оце перетин, всі інші стрілки треба видавити. Якщо різницю, ми самі. Ну, в нашому випадку на цих множинах для цього відношення це буде матриця 4 на 3. Намалював. Ось така. В неї рядки будуть пронумеровані елементами множини А. А стовпчики елементами множини Б. Якщо пара входить, ставлю нолик, якщо пара не входить. Ну, власне, якщо ви пам'ятаєте друге доведення теореми Курбела, там, де ми підмножину міняли на бітовий вектор. Ну, ось тут те саме, але не вектор вже, а матриця, бо в нас декартний довг. У нас дві множини, які ми поєднуємо. Так ось, матричне представлення, воно дуже зручне, тому що дозволяє автоматично обчислювати майже все, що можна зробити з відношенням. Тобто це представлення дуже добре для комп'ютерів, для програмної реалізації. Ось. Але оскільки ми біжимо значно швидше, ніж у курс лінійної алгебри, тому ви ще не знаєте, що можна витворяти з матрицями, то ми до цього повернемось, коли будемо досліджувати графи. Там аналогічне представлення має місце, ось. І там вже ми будемо знати, що з цим можна робити. Так. Тут, здається, все. Так? Можна ще раз спитати? Ще раз. Чого, наприклад, А з нульом 1? Бачиш пару, А0? Бачу, але там є А2. А2 – це А2 – це А2. Є А0 і А1, а А2 нема, то тут не а це там до Б2, є це Б2. Просто його збили, що ми потім домалювали стрілочку від Д до 2. А, ну це ми коли об'єднання будували. Ну, это просто как пример. Добре, тепер для бінарних відношень існує дві спеціальні операції. Вони існують лише для бінарних відношень. І все.
Нехай в мене є бінарне домноження. Задане на множинах А та Б. Оберненим відношенням. Називаємо відношення, яке позначається ось так. R в мінус першому степені. І це відношення задане на множинах B та A. Тобто у нас інші терміни. Перестаті звісно. І множина R в мінус першому, вона складається з таких пар BA. Которых первых елементов это B? Якщо пара АВ належить відношенню Р. Забув сказати. А зачем це робити? Зачем? Чим це робити? Ну, тому що я можу. А, это как? Это полезно вообще. Это типа как свойство. Є множина, ну, є відношення, скажімо, знову, викладачі дисципліни, так? Я можу викладати дискретну математику, комбінаторний аналіз, криптологію, спеціальні розділи, одні, інші, треті, так? А буває, що мене цікавить, яку дисципліну можуть викладати викладачі на кафедрі. Так? І от тут визначається, що дискретну математику може викладати я, може Алла Антонівна. Ну, ось. Тобто ми, у нас важливий порядок і відношення обернене, воно цей порядок змінює. Так? Воно з акценти. По-іншому розставляємо. Забув сказати, що для відношень є дуже зручна нотація. Саме для бінарних відношень. Замість того, щоб писати ось так, можна писати ось так. А дорівнює П. А строго менше, ніж П. Множина А включається у множину П. Так? Тобто цей запис дуже зручний, якщо ми відношення позначаємо певним символом. Не літерним символом. Блін, літерним теж зручно, але не завжди. Тому я тут можу просто написати ось так і на парі. І я це буду часто використовувати. Чому? Тому що так я малюю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім символів, а так три. А математики вони не мили. Так, з цим все зрозуміло? Як виглядає стрілкова діаграма для оберненого відношення? Наоборот. Беремо діаграму, перегортаємо до гори ногами, всі стрілки перегортаємо до гори ногами. Все. Так. Як виглядає матриця для оберненого відношення? Транспонірувати. Це називається транспонування. Так, берете діагональ і перегортаєте. Якщо вона квадратна, вона залишиться квадратною, але все зміниться. Якщо вона прямокутна, вона буде інший прямокутник. В нашому випадку з прямокутника 3 на 4 буде прямокутник 4 на 3. А ці цифри, які на лінію попадають, не перегортають? Ні, вона на місці залишається. Ну, якщо в тебе 2 дорівнює 2, то що 2 дорівнює 2, то 2 дорівнює 2. Нехай у вас є два відношення. Одне належить, ну, одне визначене на множинах А та Б, а друге визначене на множинах Б та С. Тоді їх композиції. Цих відношень ми звемо бінарне відношення, яке позначається ось так. Це спеціальний символ для композиції.
яке буде визначено на множинах А та С. Ну і визначається воно ось так. Це всі такі пари елементів АС, що існує такий елемент Б, який належить множині Б, що елемент А знаходиться у відношенні R1 до Б, а елемент Б знаходиться у відношенні R2 з С. Зауважте, що при цьому я можу написати, що А є елементом множини А, тому що за інших умов це ніколи не виконається. Ну, так само, що це елемент множини С. Ось, що нам дає композиція? Вона дозволяє будувати складні зв'язки між елементами. Як читати? Що саме композиція? Відношення R3 є композицією відношень R1 до R2. Або просто R1 композиція з R2. Більш того, я попереджаю, що в деяких джерелах, ну, які більш матоналіси, ніж дискретка, ну, часто треба читати в інший бік. Тобто спочатку R2, потім R1. В деяких спочатку R1, потім R2. Я пишу так, щоб було семантично зрозуміло. Тобто у вас А спочатку йде з В, а потім В з С. Ну, бо це композиція відношення. Є, скажімо, композиція функції, да? Коли ви результат однієї функції підставляєте в іншу. Ну і там є різні читання, як це, в якому порядку виконувати ось ці функції. Добре. Як будувати композицію за стрілковою діаграмою? Надо три ряди. Тобто треба намалювати дві стрілкові діаграми, застикувати їх і подивитися, що вийде. Я если вы получаете, мы их состыкуем А к Б, а потом Б к С, то это будет, можно провести третий вектор А к С, который будет сумма этих двух векторов. Что? Не сумма, тут нема понятия суммы. Где понятие досяжности? Ну, берем снова множину А. А, Б, С, Д. Множину Б. Два, сложимо С, такий смайлик, Відношення R, давайте R1, таке саме, яке в нас було, це А0, А1, В2, С2. Ну і відношення R2 визначаємо на множинах B та C, ну скажімо, ну, він буде поєднуватися з таким смайликом. Одиниця буде поєднуватися ось з таким смайликом. Ще одиниця буде поєднуватися з таким смайликом. Так? Малюємо дві діаграми. Чекай. Та поки буду малювати, ви ще будете. На смайлик не страшно. Нічість. Так, А, Б, С, Д. 0, 1, 2. А, ба-ба-ба-ба-ба, що там? Веселий смайлик. Невеселий смайлик. Телематичний смайлик. Та надвеселий смайлик. Ось. Тоді бачимо, що в нас. Відношення R1. А поєднується з нулем, А поєднується з одиницею, Б поєднується з двійкою, С поєднується з двійкою. Добре. Відношення R2. 0 поєднується з веселим смайликом, одиниця поєднується з надвеселим смайликом та з флегматичним смайликом. А далі я беру кожен елемент з множини А і дивлюсь, до яких елементів з множини С я можу досягти. От мандрую ще цими стрілками. Так,
насильно корозом, це було артистично. І бачу, що. Чи відношення R3 буде складатись з яких пар? А – веселий смайлик. Тобто з А можна досягти веселого смайлика. Добре. Далі. Цього смайлика взагалі не можна досягти. Відкидаємо. З А можна досягти форматичного смайлика. З А можна досягти надвеселого смайлика. З Б ми йдемо в двійку, але з двійки нічого більше не досяжно. Тому з Б нічого не досяжно, з С нічого не досяжно, з Д нічого не досяжно. І все. Це є результат композиції відношень характеристики. Тобто тут все майже зрозуміло. Якщо будувати композицію не діаграмою, а згідно визначення, тобто згідно цієї умови. То що нам треба зробити? Ми беремо кожну пару з першого відношення, дивимося, який тут останній елемент, шукаємо його на першому місці в цих парах і з'єднуємо країну. Ну, але це ви повинні раз проглянути, два проглянути, три проглянути. Але це пари з відношення першого до другого просто в голові написали? Звісно. Ну, ще раз, на відношення це довільна підмножина, так? Ну, довільна, а я довільній мені. А може бути обернена композиція відношення? Ну, я можу побудувати композицію і взяти обернене відношення до цієї композиції, так? Ну, це один шлях. І буде на потрібності. Але, ну, скажімо, тут ти можеш побудувати композицію R1 та R2, але композицію R2 та R1 ти побудувати не зможеш. Чому? Не асоціативно. Не комутативно. Во. Та окремо. Цього взагалі не існує. Чому? Ну, множинаю два слова. На множинах BTC. Відношення R1 визначено на множинах A та B. Щоб композицію можна було побудувати, оці дві множини повинні співпадати. А в такому порядку вони не співпадають. Тому цього не існує взагалі. Так? А якщо у вас, скажімо, є два відношення заданих на одній множині, то ви, звісно, можете побудувати композицію відношення R1 та R2. У вас там усюди множина А. Звісно, що вона співпадає сама з собою. Ви можете побудувати і інше відношення R1 на R1. Але ось ці два відношення будуть різні. Довільний контрприклад на малюйте вдома. Берете два відношення і будуєте композицію 1 і композицію 4. Бачите, що одержуєте два різні результати. До речі, за це. Якщо у вас є відношення, яке задано на одній множині, бінарне відношення задано на одній множині, то його степеня ми називаємо n-кратну композицію цього відношення самого з собою. І знов таки, не треба плутати це із декартовим степенем. Як це я намагався зробити на початку. Тобто, якщо у вас є декартів степінь множини,
то це буде певна сукупність впорядкованих елементів. Якщо у вас є степінь бінарного відношення, то це буде n-кратна композиція. І що одержимо в результаті? Що одержимо? Бінарне відношення на ці самі множини. Я ми не можемо одержати. Я це облик. А не множина. Не відношення. Так. Зрозуміло? Що я забув в обласку? Добре, мабуть, давайте зараз зробимо перерву, бо потім там великий блок того, що ми тримаємо. Можна хвилиночку у вас? Ні, не я. Ти сиди, мовити.